Уламки збитого безпілотника зруйнували дах будинку Олександра. Вночі заснув і чую, на мене все посипалось. Я став бігом до баби, баба у мене лежачі. Тільки прийшов до неї, почав кривати, тому що я, а воно другий раз. Ось веранда вся повністю, всі двері, всі вікна повилазили, вбивали, нема нічого. Там кухня, сарай лопнув, кухня, вон веранди, тут і люстри тут. Пошкоджень зазнав і будинок жительки одного з мікрорайонів міста Ольги. Розповіла, почула два вибухи та злякалась. Пол першої ночі. Уже ложились спать. Оно первый раз как бабахнуло, ну бабахнуло так, не сильно так. А второй раз, когда бабахнуло, то повылетало тут все на свете. Вон дверей нету, окон нету, короче, все на свете. Шифера, он все, ничего нет. Сильно испугались. Мне плохо было, я сама после инфаркта. Еще и сахарный диабет. И вот это вот все, я думала, что я вообще кончусь. Ну обошлось, таблеток наглоталась, а все. У будинку місцевої жительки Євгенії вилетіли усі вікна, також пошкоджений дах. Перший я чула. Чула. Воно добре гахнуло. А потім вийшли на вулицю, і тут біжить сусідка і кричить: «Тікайте, ще один шахет». І тоді я почула, я перший раз почула, як воно це гуде противно, як оті кацапи. І тільки я забігла, і так, ви знаєте, мені казали, що оце все вогні горить. У хаті, там, скрізь, в ванні, я туди забігла, і такий був сильний взрив. Волна прямо, і стекла посипалися. Все. Руйнування оце тільки, а, потолок у нас лопнув. Ремонтні бригади допомагають місцевим частково відновити пошкоджені будинки, розповідає заступник директора комунального підприємства «Пілот» Дмитро Смоляр. Говорить, таких заявок отримали вже близько 15. Ми приїхали сюди трьома бригадами. Строїтельна, яка працює на кришах, знімає битий шифер і буде вкладати тенти временно. Вот. І дві бригади працюють на зашивці вікон, режуть ОСБ і зашивають окна людям. Ви вже якось підрахували, скільки таких будинків потребує вашої допомоги? Ну, не менше 15, це точно. Одну лежачу літню жінку аварійно-рятувальна бригада Миколаївського товариства Червоного Хреста евакуювала з пошкодженого будинку, розповів Аркадій Дабегян. Значні руйнування декількох будівель, в деяких з них повністю зруйновані дахи, в значної кількості немає вікон. Ну, тобто зараз головна допомога, яка вже надається Червоним Хрестом та муніципальними службами, це допомога щодо відновлення, перш за все, житла. Зрозуміло, що ті будівлі, які значно зруйновані, їх відновити ми вже не зможемо, але наразі головне завдання – це забезпечити тепло в тих оселях, які більш-менш ми можемо відновити. Ну і водночас проводиться евакуація тих людей, які потребують цього. Внаслідок падіння уламків дронів у житловому секторі поранень зазнали 11 людей. Про це повідомив начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім у Телеграм. 9 з них надали медичну допомогу на місці, 2 – у лікарні. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв.